Привіт, друзі! Привіт, спінінгіст Риболов! Ви дивитесь канал «Франківський спінінгіст». Тут ми сьогодні з Лесиком. Бачите, он Лесик іде. Приїхали на річку Карпатську половити рибку. Може форель, може ще щось, може клюне, не знаю. От, і Дністерчик. Дністерчик знов підвів. Ми хотіли з Лесиком на Дністер поїхати, а він піднявся на метр. Оце от така досада. Ну що, дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво, як завжди. Лайкосики ставимо, підписуємося. Рибалочка, ай! Є, хапнула. Файно. Ні, на Ріукі 45-й. Але дивися, не йде. Ну, не дуже велика, але. Перша. Гарнюнька? Ага. Ну що, друзяки, Карпатська річка знову радує, продовжує радувати нас гарними рибками, гарною форелькою. От, і в мене в підсаку, от, що вам видно, ще одна рибунька карпатська, яку ми зараз будемо відпускати, так що дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Ми тільки розпочали риболовлю, і вже є рибка. Прийшли непоганих декілька участків, але щось там риби немає. Річка сьогодні мутна, сьогодні перший день, коли можна було порибалити. Річка трошки мутнувата, але на Ріукі 45-й в яскравому кольорі вона клюнула. Що, відпускаємо? Ласику. Гарно, що так вискочило, ні? Це галавель. Галавель? Так. Гарячий, поняв? Угу. Ой, це небезпечна рибка. Треба брати цей, напевно. Як його щипці. Після... Ой, стопудово. Треба його зафіксувати. О, ти на інший воблер зловив? Так, червоний. Ну, типа той самий. Як я минулий раз обірвав. Ну, модель та сама, але колір інший. Колір. І там, типа, з червоним. До мене. Теж, в мене теж така. Я не знаю, що це. Добре, то що це. Я не знаю, що це, але в мене. Галавель. Також галавлик. Ні, форелька. Але якась така світленька. Вон зараз стартане. Галавель любить, да, рівномірочку. Є риба.
Риба є. На камеру клюнуло. Така файнюцька. Ого, ого. Дивись, яка форелька. Ухо-хо-хо-хо. Ого. Задає крутяк. Так. Течі стоїть. Якась дуже вся форелька світла. Опа. Відчепилась зразу. Вискочила з-під сака. Блін, не зазняв відпускання. Менше, менше ніж перша, але якась активніша. Якась вся світла, нема такої, знаєш, яскравої, якась світленька. Причому клюнула посередині річки. Це клин чи форелька? Клин. Ні, тут бійовник. Рай. Якісь вони такі всі світлі, капець. Оп. Ну. Така нічого. Рибунечка. Давай. Пішла. Розловив свій вовчик першою рибкою, бистрянкою. Такий от невеличкий зробив собі. Та я в шоці. Червонокнижна. Бистрянка червонокнижна. Бля. Як ти так робиш? Короче, Лесик, друзі, кидає з двох рук, але кастинг такий точність забросу, що просто капець. Я навіть, я от дивуюся, зараз вам, ну давай на камеру, заброс. Фейсбук десь я теж бачив нещодавно. Бо як би ти круто не кидав, все одно знайдеться той, хто кидає крутіше за тебе. Якийсь япошка кидає таким сікучим забросом, знаєш. Ага. Так як жабкою, прям під самий кольч 3 метра, знаєш. Фліп, давайте глянемо, як Лесик закидає. Давай. Закидає правою, потім забирає. І просто капець. Лесик, ти ас. Унікальний цей. До речі, Лесик ловить імпресівом. Я сьогодні ловлю ямагою. Такий от 65 TI до 5 грам, від 3 до 5 катушечка Vanquish. Така от, така от. Багато хто каже, що це Rockfish і для форелі він не підходить. Але мені дуже подобається. Ну а це що, не Rockfish-ингова палка? Rockfish-ингова. А взагалі чистий Rockfish. Rockfish-ингова і... Ти відчуваєш якийсь дискомфорт при ловлі форелі? Ну, на виважуванні хіба що інколи. Він може зливати трошки рибу деколи, бо він дуже жорсткий. Такий колишок. Голавлик клюнув. Тут таке місце, бачите, такий свал. І по всьому свальчику я робив проводку. І клюнув такий малюк. Ти все, на оцей воблер сьогодні працює ріуки в такому кольорі. Рибка. Галавль. Угу. Але гарний галавлик. Дивись, який файний. Фестейший.
Лавлика треба гарно фіксувати. А то він цей. Ще один клинчук. Невеличкий. Але є. От Лесика, то жигалавлик. П'ята поставка, друга риба. Але так атакує? Все, закінчились гаклини. У мене теж була тільки ще одна. О, блін. Зацепчик. Що, друзяки, отака от видалась у нас он... Риболовля сьогодні. Не дуже половили, але рибка була, ручки засмерділи, з гарним настроєм. Зараз на годиночку 11:30 година, жара. Вирішили збиратися і їхати додому. Але рибку ми половили. Форельки, галавлики, було весело і цікаво, ні? Yes. Ну що, ви підписуйтесь на канал, коментуйте там внизу, обов'язково. Оп. І ставте лайкоси. Побачимося на риболовлі. Па-па.